12 травня своє професійне свято відзначають ті, чия робота часто залишається неоціненою та поза увагою. Але якби не вони, врятованих людських життів було б набагато менше. Медичні сестри. І привітати їх із святом приїхав народний депутат України Олег Ляшко. Прибиральниці в деяких закладах отримують до 10 тисяч гривень, а медсестричка – 3-5 тисяч гривень у місяць за свою роботу, рятуючи життя людей. Саме тому ця несправедливість має бути усунута. Ми пропонуємо переглянути бюджет невідкладно, вичистити звідти всі корупційні схеми і зекономлені мільярди спрямувати на підвищення зарплат медичних працівників, лікарів, медсестер, усіх тих, хто рятує життя. Також поспілкувався із громадянами, які знаходяться на лікуванні у обласному госпіталі для ветеранів війни, що у Клевані. Одне з питань, яке найбільше цікавило людей – ціни на комунальні тарифи, які постійно збільшуються. Кожна третя сім'я в Україні не платить за комуналку. Чому? Бо немає чим платити. Тому я добиваюся, щоб було скасовано рішення уряду про підвищення цін на газ. Для того, щоб ціна на газ була 4,5 і 5 тисяч гривень за тисячу кубів. Має бути для того, щоб була гаряча вода в кранах, для того, щоб люди могли платити за комуналку, має бути справедлива ціна на газ. Відвідав політики, відомий в Україні та за її межами, санаторій «Червона калина», який декілька років тому хотіли закрити та віддати на приватизацію. Ляшко з командою цього не допустив. До закладу на оздоровлення щорічно приїжджає близько 5 тисяч людей, тому його закриття призвело б до значної втрати. Ми вас підтримуємо. І ми зробимо все, щоб люди, українці і люди з усього світу могли приїжджати, отримувати найкращу допомогу, лікування, реабілітацію, догляд у цих унікальних чудових умовах. Велика шана і подяка і колективу, і всім, хто сюди приїжджає лікуватися. До слова, візит нардепа співпав з міжнародним фестивалем духової музики «Дзвенить оркестрів Мідь» у Клевані, куди з'їхались колективи з України, Білорусі та Литви. Олег Ляшко привітав учасників, побажав успіху та пообіцяв допомагати. Скорочення видатків на культуру – це дуже погано. Навпаки, треба збільшувати ці видатки, щоб ми фінансували ці чудові фестивалі не лише за власний рахунок, а державна політика, підтримка і фінансування. Користуючись нагодою, політик привітав усіх жінок з Днем матерів та подарував квіти і цукерки.